Прогноз погоди на понеділок, 27 листопада. Схід сонця 7 година 10 хвилин. Захід 16 година 8 хвилин. Місяць у рибах, 10-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 13,9. В Миколаєві був зафіксований у 1953 році, а найвищий – плюс 14,9 у 1949 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 27 листопада 2017 року в Миколаєві та області похмура погода. Протягом усього дня – дрібний дощ. Вітер східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 85%. В Миколаєві нічна температура плюс 3 градуси, а в день плюс 6 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 6 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 3, плюс 7 градусів.